Подадите на касу. Що з іншого боку? Вас що перешкоджаєте мені знімати? Ти що, ви спеціально приїхали сюди провоцировать ті самі? Ні, що значить? Що нам якраз ніяк это, провокуєте якраз ви. Ну, тут ми виявили, ось, значить, льодяники, виробництво Росія, на цінниках написано Україна. Орбіт, виробництво Росія на цінниках Україна. Прибігає охорона, починає розповідати, що в них ви коли заходили, знімати. Ви заходили в магазин, бачите, там заправили собачки, фотосйомка. Ви там заходили, бачили, що на стіні написано? Предупреждительний знак. Знімайте. Говорю, молодой человек, у нас показаны при заходе в любой супермаркет. Знаете, это нема никакой законности. А, сколько репортеров пришли, молодцы. Ну, все, вам все потребно. Порушила ты зараз законность. Подойдите на стойку. Сфотографуй там, где жуйка российская, написано виробництво Украины. Я на кафе. Там орбіт. Ось з кавуном. А навіщо нам підходити, якщо у нас вже є конституція, закони, все вже визначено і дозволено? Навіщо нам ще якісь додаткові дозволи? Кажу, що не можна у них фотографувати в закладі. Кажуть, що у них знак висить на двері. Ви мене задержите? Ні, ну подождите, ви мене зараз задержите, тому що я у вас магазин фотографувала. Вам показати? Я вам покажу. Ось вас, так. Да. Ну зачем оно тебе нужно? Скажи мне. Вот скажи мне. Потому что вы обманываете людей. У вас жвачка, дивіться, виробництво. Російська Федерація. На ціннику. Україна. Як? Будь ласка, поясніть. Чому ви обманюєте людей? Україна. Тому що один і той самий виробник. А там навіть на упаковці написано, що це Росія. Поки ваші всі стіни зажечені. Це во-первых. Я хочу, я цьому не знаю. А якщо буде Турція написано, то не знаю. А напишу, писати а напишу, що Україна. Треба писати правду. А не те, що так, хоче ваш магазин. Якими способами треба робити? Треба писати. Які... Ми діємо законними методами. Ми нічого абсолютно не порушуємо. А все Польща написано. Ну. Тому що то польського виробництва. Я ж читаю ваші стіни, коли заходжу. Я ж тут всі забори прочитати в магазині, всі стіни у вас в магазині. Я читаю ту, що книжки, тому що на заборах і стінах не читаю. Ти сфоткав оцю жуйку? Жуйку то. І ну, Голлівуд просто. Орбіт сфоткав? Ну, мені не дають перешкоджати. Не дають? Що ви перешкоджаєте? Так. Аж так, щоб було видно обов'язково. На жуйках написано. Ну, та на цінних. Ось те головне. Ну, зараз фотографую спочатку те. Бажано на сумнажі. Хто нам працює? Прийняв. В итоге стоїте 15 чек і всі знімають. А це... Тому що за 5 і теперь знімають 15.